Я Малета Ганна Іванівна, жителька села Гурді. Мій син Малета Іван попав у дуже неприємну ситуацію по случайності. Мій син цивільний. Пішли з хлопцями купатися на канал. Там було дуже много дітей, усі ся купали. І приходять три пограничні, що в нас там ходять по зоні, ну, на границі. І з автоматом прийшли калашником. І вони почали там і дітям давати, найпопитають, найпотрогають тот автомат. А він чи я кажу так, ну, Іван каже, ось звідать хлопця, ось з якими ходите патронами. Або холостими, або вообще лиш є у вас, ну, магазин. Каже, ось ні, не ходять із нормальними патронами, а із холостими. Ну, так давали діточкам се поткати. А Іван каже, я не знав, як їх звати цих хлопців. Ось, а тепер заряжені? Ні. На, каже, дав магазин. На, там. А він забив магазин у автомат. І пішлися купати. Пішлися купати, лишили автомат. А той прийшов його друг. На машині. Івана друг вітає. Іван тут сидить, і Віталій вже підходить найблизько. А Іван му каже, ну, привіт, Віталій. Він сам не розумів, лише чув хлопок. А у кого був автомат у той час? У мого сина, в Івані. Він з заряженим фактично автоматом, але він думав, що це холостими патронами, так? Він казав, що не заряжений. Цись, не знав, як цих воєнних звати. Угу. Коли пройшов хлопок, він... Вони не ворогували з тим Віталієм, вони були друзями, так? Да. Так він це порадував Віталію, а автомат... Якось каже, сам не замітив, як лише чув хлопок і Віталій упав. І він вирав. Автомат той час був у нього в руках. У Івана, коли хлопок у Івана пішов. Ну, і Віталій упав, він автоматом вир. І утік Віталія піднімати. Та кричить, ну, хлопці, пойте, помагайте, у Віталія вже потекла тут кров. Він встановляє кров, майки у нього не було, бо придержував, а лише внушов. Ну, і визивайте скору. Один воєн, вони вже скоро вискочили з воєн, один утік. Утік туди по кущах. Пограничник, а, пограничник єдиний на утік по кущах, а другий пограничник почав визивати скору. А другий взяв, ну, Іванові наручник натягнув на руку. Ну, а вже скора прийшла, я вже коли туди пішла, там Віталій вже був мертвий. Іван на колінках реве над Віталієм, усей кругляний. Та я сам не розумію, що це стало. Каже, ну, на скорі, ось тепер кому надавати першу допомогу? Каже, йому, ну, синові, або їй, бо той нікому вже надавати першу допомогу. Ми всі там були, коротше, на мостові, як рибник. Там що лиш чути було між собою, що говорили всі воєнні. Казав тот, що менше треба піти на роботі, бо коли везли їх на експерт та в пограничника, було 0,5 алкоголя прислужно. Так що туди комусь вигодно, може, із цих воєнних пограничників, бо туди полетіли нові чини, ну, начальства. Вони за них посадили?
наші. Понизили їх у посадах? І у посадах понизили, то знаю точно, бо є де знакомі, тоже посада. Там має мати угоду прикордонна служба. Не знаю, кому вигідно, бо кажу, що всі пограничник засуджені, ну, під слідством, під вартою. Ті троє приходили в той час? Лише двоє. А двоє? Так, один, вчора мій син казав, що типа, виходить у нього 10 років, а другий, ну, щось підписував, вже по матері. Ну. Це тут усі кажуть, що вони не мають права туди йти, лишати пост. Не мають, бо навіть його рідня каже, цього Віталія, якби вони туди не пішли, того би все ніч не стало. От пішлися купати, треба було одному сидіти з автоматом. Так є?